Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М» по місту Кривий Ріг та випустив 48 ударних БПЛА типу «Шахет» та безпілотник невстановленого типу. Також авіація противника цілодобово запускає керовані авіабомби по прифронтовій території на різних напрямках. Військові звітують, протиповітряна оборона працювала у Київській, Черкаській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Сумській, Чернігівській та Полтавській областях. Станом на 9 ранку підтверджено збиття 26 ворожих БПЛА, 20 безпілотників локаційно втрачено, один повернувся в Росію. Вночі та ввечері окупанти завдали ударів по Харкову. За даними міської влади, ворог поцілив у приватний будинок в Основ'янському районі. Внаслідок атаки 4 будинки зруйновано повністю, ще 19 пошкоджені. Відомо про 4 загиблих. Їх кілька годин під завалами шукали рятувальники, ще 2 поранені. Також рашисти завдали удару по будівлі історичного значення Держпрому. Пошкоджено перекриття кількох поверхів будівлі. Відомо про 9 постраждалих. Через ракетний удар по Кривому Рогу поранено 14 людей, 10 з них госпіталізовані, один загиблий. Про це повідомляють у Дніпропетровській ОВА. Пожежу, яка виникла після прильоту, рятувальники загасили. У місті пошкоджені 11 багатоквартирних будинків, клініка, школа, адмінбудівля. Знищені 12 гаражів, ще 10 понівечені. Зачепило газогін. Внаслідок падіння уламків БПЛА в одному з районів Києва відбулось займання у житловому будинку. За даними мера столиці, є пошкодження житлових будинків, торговельного приміщення та автомобілів. Відомо про 3 постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Уряд Швеції ухвалив рішення виділити Україні 63 мільйони євро підтримки. Транш буде наданий у межах попередніх пакетів військової допомоги. Про це повідомляється на сайті шведського уряду. Фінансовий внесок передбачає 20 мільйонів євро на підтримку української промислової бази. Уряд також має намір виділити близько 43 мільйонів євро на фінансову підтримку низки багатосторонніх ініціатив на підтримку країни. Норвегія оголосила про новий пакет допомоги Україні на 500 мільйонів євро. З них 350 мільйонів – саме військова допомога. Про це повідомив прем'єр-міністр країни. Також відомо, що Хорватія передасть Україні 30 танків і 30 машин піхоти часів Холодної війни. Замість них отримає від Німеччини «Леопард-2». Японія виділить Україні понад 3 мільярдів євро у межах фінансової підтримки G7. Зазначається, що це є частиною пакета на 50 мільярдів доларів, що компенсується коштом заморожених російських активів. Дякуємо уряду Японії за солідарність. Закликаємо усіх наших партнерів спрямувати заморожені російські активи на користь України. Маємо змусити агресора платити, написав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Раніше в межах цієї ініціативи про свою допомогу оголосили ЄС, США та Британія.